Більше півсотні робіт презентували криворізькі художники до дня народження рідного міста. Полотна у різних техніках припали до душі відвідувачам виставки. Меня очень всегда радует то, что разнообразная выставка, что не похоже, знаете, что смотришь, как говорят, а лица все те же, а здесь вот разность, разные лица, разные настроения, разные эмоции. Но я бы хотела все-таки побольше картин, потому что 50 картин и 22 художника приняло участие. Я считаю, это очень мало, потому что у нас в городе более 230 художников, которые выставляются. Я думаю, было бы хорошо, чтобы больше было. Но в этом году есть скульптуры. Три свої картини презентувала молода художниця Анастасія Ярошевич. Дівчина зізнається, що залюбки малює Кривий Ріг і різні куточки України. Надаю перевагу олійному живопису. Жанри мене цікавлять будь-які, проте наразі для мене важлива саме українська тематика. Мені дуже хочеться, я часто зараз буваю у Львові, мені приємно бачити, наскільки високий культурний рівень, саме національний там є. І мені дуже хочеться, щоб в нашому місті щось таке подібне розвивалося, зростало постійно. Свої полотна представив і знаний художник Леонід Давиденко, котрий також поділився враженнями від робіт колег-майстрів. Роботи всі в основному, опять говорю, професіональні, художники пробують себе, ростуть. Но хотелось бы, чтобы наши художники не просто писали красивые картины, а затрагивали тему. Работы должны быть тематическими. И тогда будет и зрителю интересны эти работы, и художник будет расти. А так прекрасный подарок. По весняному барвиста та яскрава. Ця виставка варта того, щоб її побачили і жителі, і гості міста.